Збиток від вирубання дерев на схилах Одеського узбережжя оцінили в 90 тисяч гривень. Порушник встиг з'явитися і оперативно його відшкодувати. Про це повідомили в профільному департаменті. Чиновники підтвердили, що вирубування було несанкціонованим. Акт обследования зеленых насаждений на предмет сноса комиссии не выдавался. Никаких обращений в департамент по этому поводу не было. 11 февраля мы получили официальный ответ госинспекции о том, что стоимость ущерба составляет 90 тысяч 35 гривен. В телефонном режиме в пятницу госинспекция подтвердила оплату этого ущерба. Проте, чи очікує на порушника ще якесь покарання, поки невідомо. Незрозумілим залишається те, чи з'являться на схилах нові зелені насадження замість вирубаних. За даними мерії, наразі ведеться слідство. Поліція відкрила кримінальне провадження і до його завершення вживати заходів самостійно не будуть. Нагадаємо, йдеться про масовий спил на схилах у районі Французького бульвару. В ніч 31 січня на 1 лютого невідомі знищили понад 300 дерев. Зазначимо, що в цьому районі ведеться будівництво і найімовірніше зелені насадження заважали проведенню комунікацій.